У студії новин Василь Скрипка. Доброго ранку. У Івано-Франківську під пасажирський потяг потрапив підліток. Від отриманих травм 14-річний хлопець загинув. Про це повідомили на офіційному сайті поліції Івано-Франківської області. Сталося це вчора близько 20:30. Машиніст потяга з сполученням Харків-Рахів застосував екстрене гальмування, однак уникнути наїзду не вдалося. Правоохоронці з'ясовують усі обставини та причини події. Ведеться досудове розслідування. Перше установче засідання госпітальної ради відбулося вчора у Івано-Франківську. Учасники засідання обрали голову та розглянули стратегію розвитку нашого госпітального округу, який охоплює Івано-Франківську область. Оксана Василик розповість детальніше. Кабінет міністрів за поданням Міністерства охорони здоров'я затвердив на Прикарпатті 9 опорних медичних закладів. Це обласна клінічна лікарня, центральна міська лікарня Івано-Франківської міської ради, Коломийська центральна районна лікарня, Калуська центральна районна лікарня Калуської міської та районної ради. Це Косівська центральна лікарня, Надвірнянська центральна районна лікарня, Долинська лікарня і Бурштинська центральна міська лікарня. Ці заклади будуть включені до проєкту, який зараз напрацьовується Світовим банком і спільно з урядом щодо оснащення цих лікарень необхідним медичним обладнанням, зокрема відділень екстреної медичної допомоги. Як були сформовані показники по Галичу? Я не розумію, лікарня, яка була, не маючи нового приміщення, була прекрасно атестована. У нас теж є дуже гарні фахівці. Як у вас Господу Богу, ми дуже близько біля Івано-Франківська, і ми маємо шанс залучати відповідно практикуючих професорів. Це у нас так є. Я не розумію одного, як з-під Калуша людину треба буде вести до Бурштина. Також виконуючи обов'язки директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Ірина Кобальська озвучила, скільки грошей даватиме Національна служба здоров'я України на певний випадок хвороби та які існуватимуть пакети послуг згідно з договорами, які укладуть з цією службою. Головою госпітальної ради обрали Віталія Федорєва, який зараз тимчасово виконує обов'язки голови облдержадміністрації. Також на засіданні вибрали робочу групу, яка працюватиме над проблемними питаннями. За словами Віталія Федорєва, збиратиметься госпітальна рада один раз на місяць. Нагадаю, близько 50% працівників Коломийського офтизіопульмонологічного диспансеру скоротять. Про це повідомив головний лікар закладу Віктор Титик. Скорочення проводять у зв'язку з реорганізацією диспансеру в комунальне неприбуткове підприємство. Таке рішення ухвалили 25 січня на сесії Коломийської міської ради. 29 січня жителі Космацької ОТГ прийшли на сесію сільської ради об'єднаної територіальної громади та виступили проти закриття дільничої лікарні. За словами головного лікаря Ярослава Геника, заклад не відповідає вимогам Національної служби охорони здоров'я щодо забезпечення обладнання. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Ардуїно-фест провели вчора у Івано-Франківську у Центрі освітніх інновацій. Такий захід у місті відбувається вперше. Діти-учасники із гуртків робототехніки змагалися між собою. Хто перший сконструює світлофор та гірлянду? Докладніше про це Андрій Паньків. На початку Олександр Аронець демонструє вироби учасників гуртків. Робот, який ходить по лінії, робот, який самостійно оминає перешкоди і який управляється дистанційним керуванням. Михайло Романів працював над створенням таких роботів. Каже, на роботу йде від кількох годин до двох діб. Складати саме все, під'єднувати піни, все це я вмію, для мене це не проблема, але писати коду – це для мене проблема. А що ти починав, коли ти працював над цим роботом? Ми починали раз робити світлофори, такі, як зараз ми робимо. Було дуже цікаво, перший рок мені дуже сподобався, після чого я вирішив, точно буду ходити на це Ардуїно. Сьогодні учасники повинні сконструювати світлофор та гірлянду. Для цього вони поділились на дві команди. Яка команда першою це зробить, та і переможе. Софія Ліпінська бере участь у фесті. Гуртку займається місяць. Нам вже дають готові деталі, нам просто пояснюють спершу весь матеріал, пізніше нам показують схему і ми пробуємо по цій схемі зробити. Пізніше ми підключаємо це до комп'ютера і перевіряємо, чи ми все добре зробили. Керівник гуртків Олександр Аронець каже, що в Івано-Франківську вже є 17 гуртків із робототехніки Ардуїно.
Цей захід фактично є заходом, який би покликав об'єднати всіх гуртківців нашого міста, які займаються Ардуїно робототехнікою, щоб розкрити їм глибину можливостей Ардуїно, як конструювати роботи, які види можна зробити з допомогою конструкторів, які вони отримали. Кожен із них має 2 або 3 набори конструкторів Ардуїно робототехніки. І вони в результаті цього Ардуїно фесту вони побачать, що можуть їхні однолітки. Це дуже багато значить для них, що вони не гірші. Організатори сьогоднішнього заходу – Центр освітніх інновацій. Головна мета заходу – продемонструвати ті вироби, які діти створили на гуртках Ардуїно, подивитися рівень викладання даного гуртка, наскільки він дієвий, наскільки він цікавий, тому що попит дуже великий і, можливо, наступний рік ми кількість таких гуртків збільшимо. Можливо, за бажанням закладів загальної середньої освіти, навіть в кожній школі, нехай би такий гурток працював. Андрій Паньків, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це поки усі новини. В студії для вас працював Василь Скрипка. Залишайтеся на Суспільному.